такою ж квітучою, як і зараз, була весна в далекому 45-му, коли виснажений і вимучений довготривалою війною народ нарешті таки дочекався звістку про перемогу. І зі щемом у серці, і сльозами на очах зустрічали своїх героїв матері, дружини, діти. Але скільки їх так і не дочекалися. Не дочекалася тоді і моя бабуся, тоді їй було лише 10 років, свого татка, а мого прадіда – малиша Івана. І залишилася разом з сестрою круглою сиротою, бо мати померла раніше, а старший брат воював разом з батьком на фронті. Потяг, у якому їхав прадід зі своїм сином і іншими бійцями на передислокацію, під Фастовом розбомбили німці. І смертельно поранений осколками у груди прадід помер на руках у свого рідного сина. Син попрощався з батьком і пішов далі на фронт воювати. Він повернувся з війни, але повернувся калікою без руки. Ми тоді перемогли, але якою страшною ціною. Не дай Боже нам пережити щось подібне зараз. Хочеться сказати всім тим, хто здобув для нас цю перемогу, низький уклін вам. Ви назавжди залишитеся в наших серцях. Ми завжди вас будемо любити, пам'ятати і пишатися вами. Дякуємо вам за мирне небо над головою. Встигнеш сказати дякую.